Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Нещодавно я думав на тему, а скільки ж має коштувати годинник, щоб не було занадто і в той же час відчувався достойним вибором. Декілька разів чув, що годинник має коштувати не більше вашого місячного доходу. Це із розряду, що автівка має коштувати не дорожче річного доходу. Тут же випливає інше питання. А навіщо мені хороший швейцарський годинник, скоріше за все механічний, з чудовими характеристиками, і 10-річний кореєць зі скрученим пробігом від 7-го власника? Але тут виникає цікава ідея. А що, якщо бюджет розділити не на один, а на 2, 3, 4 або більше годинників? Отже, сьогодні спробуємо зібрати цілу колекцію годинників на 1000 євро. Я розумію, що для когось такий дохід у мріях, а хтось в день заробляє більше. Але це перше відео такого формату, щоб було від чого відштовхуватись. Пишіть в коментарях, який бюджет розглянути ще. Починати треба, на мою думку, із спортивного годинника. Тобто моделі для відпочинку, спортзалу тощо. Не можу рекомендувати щось інше, окрім Casio G-Shock. Всі розповіді про невбиваємість шоків – це не казки. Годинники дійсно витривалі і прослужать десятки років, причому не в самих кращих умовах. Зараз найпопулярніші і найбажаніші моделі у корпусі 2100. Вибір дійсно великий, обрати можна будь-який колір. Ціна ж починається від 150 євро. Наступний годинник має бути у casual стилі, тобто підходити під будь-який одяг. Я думаю, це має бути хронограф. Щоб не відходити далеко від Casio, оберемо модель цього ж бренду. Як і у G-Shock, вибір величезний. Візьму таку модель EFV 610. Мені подобається циферблат годинника і дуже тонкий рант, що виділяє цей екземпляр від інших. Також виділена секундна стрілка блакитним кольором. Хронограф може заміряти час до 1 години з точністю до 10-ї долі секунди. Додатково є індикація дати. Сталевий корпус має габарити 48,6 на 43,8 на 11 мм. Годинник поставляється з якісним сталевим браслетом із застібкою з кнопками. Додаємо до бюджету ще 160 євро. Тепер варто обрати класику. Хто як хоче, звісно, але я вважаю, що класичний годинник має бути механічним. І його ми знайдемо в асортименті Orient. Як і у Casio, тут є з чого вибрати. Для прикладу, я беру представника колекції Symphony із сріблястим циферблатом. Справа є індикація дати. Механічний калібр F6722 з автоматичним та ручним заводом. Має запас ходу 40 годин. Корпус діаметром 41,6 мм із нержавіючої сталі. Комплектується шкіряним ремінцем, а через прозору задню кришку можна побачити механізм. Додаємо ще 220 євро. Для завершення я думав взяти дайвера. Можна було б обрати Orient Камасу або Seiko Prospex, які б вилізли трохи за рамкою бюджета. На каналі була добірка дайверських годинників, і я казав, що мало хто використовує їх для пірнання в воду. А які годинники з дайверським дизайном не призначені для плавання? Звичайно, Seiko 5 Sports. Вони натхнені легендарним дайверським годинником SKX. Обрати є з чого. В добірці поки відсутній синій колір, тому візьму ось таку модель Pepsi. Годинник має всі ознаки дайвера, окрім головної – водозахисту. Чіткий циферблат з люмінесцентними стрілками та індексами. Односпрямований безель на 120 кліків. Заводна головка зміщена на 4 години. Сталевий корпус діаметром 42,5 мм. Сталевий браслет із литих ланок. Задня кришка прозора і загвинчується. Ціна 340 євро. Залишається в нас щось десь 130 євро. Давайте для них візьмемо подарунок дружині або дівчині. Напевно, ви краще знаєте уподобання, тому мої поради будуть марні. Але покажу новинки від Festina з квадратними корпусами і чудовими перламутровими циферблатами.
їх і додам в скриньку. Отже, ми зібрали колекцію за приблизно 1000 євро із 5 годинників. Я впевнений, що цей сет підійде для будь-якої ситуації в вашому житті. Можете написати в коментарях, чи згодні ви, та який бюджет розглянути далі. На цьому в мене все. Дякую велике за перегляд і до нових зустрічей!